була розпочата акція неспинної молитви за нашу Айчину. Як шмат ми любимо Айчину. І ці любимо так, що готові їй служити у тих справах, для яких кожного покликав Бог. Боже, допоможи нам зростати у любові до свого народу і своєї Айчини. Оцелилася, каб стала белой так, як маємо гэта з вами у нас.